уважно за цією ситуацією. Інтригу залишаємо. Олег Синьогубов, голова Полтавської ОДА, з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаємо вас. Говорили ми про коронавірус і, власне кажучи, хочемо дізнатися, яка на сьогоднішній день поточна ситуація на Полтавщині. От як оцінюєте, прошу, і навіть в цифрах, якщо маєте дані. Добрий день. Дійсно, у травні ми вийшли з червоної зони епідбезпеки. Зараз фактично фіксуємо, що вдвічі зменшилась у нас рівень виявлення хворих. Враховуючи цей, тобто показник, і зменшився майже вдвічі це рівень госпіталізації і рівень, інший, тобто показник, який впливають на епідбезпеку, яка у нас, власне кажучи, по області була. Все працює у штатному режимі. Якщо брати громадський транспорт, то він працює також без. Він працює лише для сидячих, тобто місць, і так само інші, тобто маршрутки, автобуси в тому числі. Наше завдання наразі контролювати жорстко, в тому числі і досить принципово дотримання всіх протиепідемічних заходів, які наразі діють у нас по області. Це для жовтого рівня, тобто характерні вони. Так, для того, щоб не було, знову ж таки, сплеску, не було, тобто повторення, які ми мали. І хочу ще наголосити, що Полтавська область, на відміну від інших областей, перебувала у червоній зоні лише 3 тижні. І за цей досить незначний проміжок часу нам вдалося досить ефективно знизити рівень захворюваності. Це завдяки в тому числі тому, що ми запровадили додаткові обмеження ще із 4-го, тобто квітня. І щодо вакцинації, так само у нас вона триває у штатному режимі. Наразі вже у нас близько 40 тисяч людей по області отримали своє щеплення і вже розпочалася вакцинація, тобто наступною, тобто дозою, так, компанії AstraZeneca. І ми звернулися так само до МОЗу з тим, щоб додатково перерозподілили вакцину на Полтавщину, тому що ми досить активно в цьому напрямку працюємо, є лідерами по Україні щодо кількості щеплень на тобто 10 тисяч населення. І для прикладу, просто останню партію вакцини AstraZeneca у кількості 13 тисяч доз ми щепили і запровадили за 3 дні. Вчора було прийнято рішення додатково перерозподілити вакцину у кількості 5 тисяч доз, направляють нам для того, щоб ми також активно продовжували щеплювати людей. Як так ви зорганізувалися? В чому така плідність щеплення відбувається? Це якісь більш організаційні моменти, ти ж мобільних груп чи додатково відкритих кабінетів для щеплення? В чому секрети вашої такої великої кількості щеплень на добу? По-перше, це організаційні, так, дійсно, тому що у нас зараз діє по області активно біля 80 пунктів щеплень, працює більше 20 мобільних бригад для цих цілей. І так само ми провели дуже активно таку інформаційну, політику для того, щоб люди активніше щеплювалися, тому що дійсно на початку цієї, тобто, кампанії ми стикалися із тим, що неохоче люди вакцинувалися і записувалися в тому числі. Зараз навіть спостерігаємо певну чергу в цьому. Пане Олеже, а чи, можливо, були якісь все ж таки нюанси і моменти під час такого гарячого сезону коронавірусу, коли ви перебували в червоній епідзоні? Тому що бачимо прогнози про четверту хвилю, аби зробити, як то кажуть, роботу над помилками і бути готовими до четвертої хвилі. Дійсно, ми щодня аналізуємо той стан ситуації, який у нас є наразі, і ті, умовно кажучи, там помилки і ситуації, яка була раніше. Ми чудово там пам'ятаємо весну 2020 року,
І тут ми маємо співпрацювати дуже активно з органами місцевого самоврядування, тому що запровадити обмеження – це лише пів справи. І інша, тобто половина – це проконтролювати, щоб ці обмеження були дотримані. На жаль, ми спостерігали по місту Полтаві, по місту Кременчуку недотримання тих карантинних обмежень, які були запроваджені і національно, і в тому числі регіонально, тобто комісією ТЕБ та НС. Звичайно, що зверталися і до правоохоронних органів, до Держпродспоживслужби для того, щоб активно все ж таки люди дотримувалися тих обмежень, які були запроваджені для того, щоб максимально стисти терміни, отримали вже ефект і мали можливість тобто, понизити протиепідемічний свій, тобто поріг. І навіть ті підприємці, тобто робота яких була обмежена, до нас зверталися з тим, щоб ми проконтролювали інших. Тому що вони вже розуміють, це вже не 2020 рік, вони розуміють, що ці карантинні обмеження потрібні. Однак, якщо їх запроваджувати, то запроваджувати для всіх. І всі їх мають суворо виконувати для того, щоб дійсно, зокрема, там Полтавщина мала можливість у найстисліші тобто, терміни понизити цей протиепідемічний. Ще так на завершення про вакцинацію. Скажіть, будь ласка, коли зверталися до МОЗу про те, аби надали вакцини там вже додатково, що ви досить швидкими темпами, так, порівняно з іншими, вакцинуєте. Що сказали? Можливо, є якась інсайдерська інформація, тому що в інформаційному просторі з'являється вже пізніша інформація, так, коли прийшли вакцини, кому розподілили, і чи щеплюєте виключно за планом мозівським, чи працівників критичної інфраструктури поза планом щеплюєте в вашому регіоні? Ми щеплюємо виключно за планом МОЗу, від нього не відходимо. І, ви знаєте, він досить широкий. Якщо ми будемо мати дозу, дози вакцин, ми будемо йти на випередження. Вчора було прийнято рішення про перерозподіл 5 тисяч доз вакцин на Полтавщину, і ми їх незабаром, чекаємо ось з хвилини на хвилину, як то кажуть. Дякуємо. Дякуємо вам, пане Олеже. Олег Синігуб, голова Полтавської ОДА, був із нами на зв'язку. Далі час новин.